Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні з Женєю вийшли попрацювати на вулицю. Була така гарна погодка, а воно сонечко заховалось. Ну, надіюсь, що воно ще вийде, дощику не буде, бо якось так хмарно стало. Але ж на вулиці тепло, просто такий, трошки вітерець. Але в селі є що робити, погода не погода. Так що будемо зараз варити кашу для свинок. Ми в основному це по такій погоді не дуже й варимо кашу, зараз сухе даємо, але коли на вулиці так більш-менш тепленько, то стараємося варити. А вже варимо туди, виварюємо всю картоплю ближче до весни, коли гарна погода, і воно тут можна сидіти довгенько. Бо зараз все-таки не хочеться по такій погоді, але ж ми вийшли. Так що поки буде варитися картопля, ми зараз будемо займатися іншими справами. Так що залишайтеся з нами на каналі, надіюсь, вам буде цікаво. Так, нарешті розгорілась картопля тут. І будемо підкидати, щоб воно зварилось. Так, хочу ще, поки ми на вулиці, вигнати двох в'єтнамців. Нехай побігають. Але Женя вже справився, кинув їм качан з кукурузою. Да? Хазяйнуєш без мене. І зараз вони не вийдуть. Ідіть. Давай, кавунчик. На волю. Ну, сонечко виходить. Давайте бігайте, поки ми. Іди сюди. Булочка. Булочка, ти не бачиш, що тобі калітка відкрилась. Ні, там грязно. Не йди туди. Булка. Кабан зараз буде ганяти. Стій, я її вижену. Не йди, бо тут грязно. Іди сюди. Пішли. Пішли. Пішли, пішли. На волю. Давай. Іди погасай. А ти ні. З тобою ділами не буде мати. Ти така, що тебе випустити, ти зараз тічеш. Не? Бешена? Бешена. Давай. Давай, булочка, йди. Така булочка. Все, нехай трошки попасуться. Травичка хоч і невелика, але є що поскупти. Тут наші супермени лазять. Ти що, хочеш втікти? Не треба, бо я тебе потім не візьму. Лізь назад. Давай, твій братуно, диви, гілочки гризе. Це мені писали, що в коментарях, що корисно їм давати гілочки з яблунь. Ми даємо гілочки, просто не завжди я це показую. І не завжди це з яблунь, різні садові. Там вишня, ось ця абрикоса. Що є, то й даємо. Але я також знаю, що ранньою весною, коли оце тільки там бруньки, їм таке не можна, бо там в бруньках щось таке, що їм не корисне. А так воно гризуть. Ну так, дивіться, які гарно. Зубки свої точі. І займаються. Вони кукурузиня, я коли позавчора кинула. Вони його переточили. І завтра ще додамо. Я потроху, щоб воно тут не залежувалося. А тут ця красотка. Ох і красотка. Що ти робиш? Позавчора я в тебе прибирала. Таке робиться, знову зараз треба поприбирати. Але ж треба, щоб в них сухенько було. Диви, щоб не вкусила. Це така, що може. Але слабо їсть вона. Не подобається мені ця свиня. І ці, і добавки їй купували. Якось вона помаленьку росте, але ж росте. Яка вже буде? Кинула я їй свіжої соломи. Ну, вона її виносить, дурочка, на вулицю. Отак бере своїми зубами і виносить.
Такі, що не кажуть? А от в'єтнамці м'яса мало, звичайно, там, але ж спокійніші вони набагато. Ця така жвава, прям чересчур жвава. Просто ми звикли до в'єтнамців, бо вони в нас вже третій рік. Ай, дурна. Як собака. Як собака. Хто ж і писав, що вона колись була в минулому житті собакою. Так і є. Переводять цю солому. Ми вже їй робили таке, ну, щоб таке, як ящичок. Ні, вона все троще. Так, іди. Ну що, мале гратися хоче. Ну тільки ж грайся там, не винось її. За цих і забула. Треба за ними дивитись уважно, бо це такі, що можуть і під сіткою, і на городі. Вже таке було. Правда, не з цими, з попередніми, але ганялася. Вони ж до сусідки залазили. Да, і до сусідки аж тікли, шукали їх. Пасуться. Ну, ця не така шустра. А цей такий. Цих вже загнали сюди. Думала, буду довго ганятися. А ні, а ця взагалі така хороша, вона сама йде. А цей Женька допоміг, то й зайшли. Все нормально. Вже на місці. Ідіть відпочивайте. Тут ось, поки погода дає, то ж... Працюємо потихеньку, але таке відчуття, що зараз або сніг, або дощ, якось так темно стало. Ну, нічого, зараз я тут трошки порозставляю все це по містах. Це винесла з будинка там в одній з кімнат, де в самому розпалі в нас ремонт. Тож треба трохи звільнити там місце, зараз буду кудись це дівати. Думала, ще на горище сьогодні полізу прибирати, але ж ні. Не поліземо, бо ми вдвох вдома, у нас Женя висоти боїться. Я його висадю, а зняти сама не зніму, бо незручно. Колись ще ми тут плануємо добудувати таку вірандочку. Ну, колись, це так. Плани в голос, а там воно буде видно зараз. Добре, що і так воно є. Так, друзі, ми вже зайшли в будинок, встигли все зробити, бо якраз розпочався дощик, коли ми закінчували варити кашу. Так що... Те, що задумали сьогодні на вулиці, зробили так, як то кажуть. Поки погода є, працюємо. Нема погоди, не працюємо. А зараз хочу, я вже налаштовувалася 2 тижні, і якось уже треба, бо скоро розпочнеться сезон насіння. Ну, насіння, розсаду будемо ми садити, тож треба перевірити, що в мене є, і замовити. Бо я щось сижу, збираюся зайти на сайт той замовляти, і все ніяк. Є в мене тут ось таке... Чарівне відерце, я його виставляти не буду, бо воно таке брудненьке трошки. І зараз подивимось, що тут є. Але я знаю точно, що хоч воно і повне, але нічого там немає. Там в основному гарбузи йдуть, там квіточки таке, а то в основному треба буде замовляти. Так що дивимося, що тут у нас є. Так воно все поскладено, не дуже гарно. Ну зараз я познімаю, з вами порозмовляю той... Складу. Це якась пуста від моркви. Потім пекінська капуста. Ця вона вже в мене другий рік лежить, я ніяк її не зберуся посадити. Хоча треба буде. Ми дуже полюбляємо її, але ми її купляємо. Так, конкурент огірочки. Я огірочки більше саджаю прості такі сорти. Не голландські, ну голландські також саджаю, там Машу я в цьому році садила, потім ще якісь не пам'ятаю, F1, ну такі що, з дорогих. А в основному прості, і вони мені дуже подобаються, це конкурент, багато хто каже, що ні, але не знаю, мені подобається, завжди врожає. І Фенікс, там є Фенікс Плюс, Фенікс Просто, Фенікс 640. Вони довгі, самі по собі йдуть, там, ну, на салати можна їх консервувати, або коли вони зовсім маленькі, зривати і так ціленькі закривати, консервувати, бо вони такі, ну, довгенькі ростуть. І вони мені подобаються тим, що вони до пізньої осені плодоносять. Уже на вулиці прохолодно, все сухе, а вони є. Оцим вони мене
так сказати, покорили. Так, засолювальний. Ну, ось цим огірочком, напевно, різні фірми, бо колись я придбала, дуже він мені сподобався. А цей так, ну, солили ми, але щось не таке. Потім капуста, капуста білосніжка. Це з простих, в цьому році я буду, напевно, це її висаджу, бо тут її трошки залишили, щоб не пропадала. І не буду більш купувати простеньку, бо я завжди садила там українська осінь, королева осінь і щось іще там. Не пішло в мене діло, 2 роки я з нею мучилась, ну толку нема, маленьке щось і все. А от в цьому році посадила агресор капусту, там в мене була маленька пачечка на пробу, і дуже класна вона, великі головки, вона така щільна. Так що будемо садити тільки агресор, і хочу ще спробувати, всі рекомендують, правда, чи скажу я так правильно, мегатон, наче так. Ну, багато також не буду його саджати. Так що... Замовляти треба і огірки, і капусту, і моркву, бо тут ось залишилося трохи. Так, як я і казала, що хоч тут відеречко повне, але і замовляти прийдеться багатенько. У мене на це насіння в пакетиках нормально так іде. Бо я міри не знаю, мені все треба. Так, це тут, не буду розпаковувати, це тут кручений панич. Це мама чоловіка привозила, вони такі блакитні, гарні. Я в цьому році їх не встигла посадити, бо я пізно за них згадала. Потім, що це таке? Щось таке незнайоме. А, вже знаю, це моя мама давала квіточки. Правда, я не знаю, що це за квіточки, може ви зрозумієте, що це воно таке. Це з нею поділилися... Ну, як сказати, люди, які переїхали з Херсону, з Херсонської області, і вони поділилися. Так що будемо садити квіточки з Херсонської області. Подивимося, що то воно таке. Так, що це? Кабачки. Кабачки буду замовляти, бо ми саджаємо і нутріям, і свиням, і собі. Бо в нас кабачкова ікра дуже розходується. Я її не любитель, чесно кажучи. А от мої хлопці, вони вже, я закривала 3 порції, там по 6 кілограмів, вже її в погрібі немає. Вони полюбляють. Навіть Женя йде і каже, я знаю, де вона стоїть, зараз я дістану. Якісь, що це таке, без назви. Гайдамака, чаклун, потім грибовський, щось. Напевно, таке саме. Ще я зелененькі саджаю цукіні такі аеронавт, наче так воно називається. І золотинка жовтенькі. Ну, а ще самі кращі кабачки. Це F1 кавілі. Вони насіння дороге, але там і врожай хороший. Оце кавілі або іскандер. Воно одне й те саме, просто звикли всі більше кавілі купувати. Так, буряк, бордо. Буряк такий не буду замовляти. Ну, це я так кажу, а все одно якийсь пакетик замовлю. Це я саджаю цей червоний бурячок. Не так його багато, бо ну, багато нам його не треба. А тваринкам його не можна давати у великій кількості. Ми саджаємо ось такий, як він називається, кормовий буряк. Зі мною ось поділилися бурячком цим. Дуже дякую, я знаю, що ви дивитесь мої відео. Дякую, спробуємо посадити і будемо надіятися, що він буде гарний. Бо щось в мене з цими буряками діло не йде. Вони маленькі в нас ростуть, хоча я пам'ятаю, коли я була маленька і йшла збирати буряки в дідуся, то один буряк поміщався у відро. Вони такі були гарні, а в нас тут вже в цьому році, ось він не встиг розпочатися, а в нас вже в цьому році закінчилися в погребі ті буряки, так що буду пробувати садити. Ну і ще буду замовляти, бо нам багатенько треба. Так, це я тут бачу, є кріп, салат, петрушка, це таке не буду замовляти, є. Це щось таке тут накрутила. Помідорчики. Це тут, я розумію, помідори в мене високорослі і великі, такі рожеві. Так, тут ось рожевий сливка, це ділилися з нами помідорами, пригощали, дякую вам, я також знаю, що ви дивитеся відео.
І в них вони такі гарні всі. Це тут рожевий сливка маленький. Тут, я знаю, десь повинен бути рожевий великий. Ось так написано. І в них їх і багато, і вони такі гарні. То я ж не тільки салатик робила, а й зібрала собі на посадку. Тепер і в мене такі є помидорчики, але в мене вони не прям такі гарні-гарні, бо я з ними не сюсюкаюся. Не ото сітку не в'яжу, там не підв'яжую прям так, бо часу на все не вистачає. Хочеться встигнути все, а ще й ремонт, так що вони от там ростуть, але урожай є. Так, потім, що це таке, це не насіння, це від білокрилки, тепекі. Я пам'ятаю, купувала 2 пакетики і мені тільки пригодився один. Є на каналі відео, там, де ми боремося з нею. Я вам скажу, що в цьому році ми гарно з нею поборолися, і нашу капусту ніхто не з'їв, крім слимаків пізньої осені. Так що, саме головне, щоб воно потрапилося не підробка. Потім, що це у нас є? Солодка кукурудза. Це ще коли ми переїхали, я не знаю, бо мене питали, як називається сорт вашої солодкої кукурудзи, бо в мене вона, я так кажу, славнозвісна кукурудза, бо в мене є рецепт, де я її закриваю на зиму, консервована кукурудзка для салатів. І чого вона славнозвісна, бо в деяких вона не виходить, і вони пишуть, що вона не стоїть. Я вже знімала відео, зараз он у нас січень місяць, все стоїть, правда, вже мало баночок, бо вже салати зробили. А так я закривала в цьому році більше 10 баночок, все стоїть, все на місці. Головне – дотримуватись технології. І дуже часто питають, як називається сорт. Не знаю, це ми сюди як переїхали, нас пригостила сусідка бабуся. І оце ми зараз ще досі її садимо, вона хороша. Інколи бувають і маленькі качанчики, але вона смачна, солодка. Ще ми садили добриня кукурудза, це класна, і ну, це як на продаж ви хочете садити, то, звичайно, не шкодуйте грошей, а саджайте добриня. Дуже хороша кукурудза, ми ото для себе там погризти можемо її посадити. Ну і знову ж таки, насіння гарбуза, там ще пів пакета гарбуза для свиней. Саджаємо. Так, що ж ще тут в мене є? Кислота янтарна, потім фунт дазол, так як в нас, ну як сказати, невелика плантація, для мене велика, там десь 10 на 15, може більше полуниці, то я обробляю весною ось фунт дазол, потім свіч, треба весною обробити, бо потім урожай буде поганенький. Так, коли вона вже починає квітнути там і далі, я її нічим не обробляю, а от коли побризаємо сухі листочки, то треба обробити. Так, все, так що можна зрозуміти, що насіння треба замовляти ще й багато. Друзі, я сіла попити кави, бо зараз же ж піду насіння те вибирати, вімкнула комп'ютер, так що треба трошки збадьоритися. І згадала, що в мене там вже закінчується дія мого промокоду, так що хто полюбляє каву, замовляйте. Компанія називається 25 Coffee Roasters. Я залишу посилання вам під відео. І за моїм промокодом вам буде знижка 20% на зернову каву і 10% на набори. Кава дійсно смачна, це не те, що там реклама, і я кажу, що класна. Погано ми рекламувати не будемо, так як я невеликий поціновувач кави, а цю каву я полюбила, чесно кажучи. Так що, кому подобається, замовляйте, бо вже там закінчується дія того промокоду. Буду я допивати свою каву і закінчую вже своє відео. Так що, велике вам дякую, що зі мною, що дивитесь мої відео, що підтримуєте, щиро вам за це вдячна. До нових зустрічей, пока-пока!